понял. Нужно 5. Давай, 5, пожалуйста. Thank you.
Бассейни, спа, розваги для дорослих та дітей, грандіозні
Працює за системою «Все включено». Турботовий догляд, харчування і вдома, навчання, розмовна англійська, дитяча кулінарна школа, дитячі садочки, радості та інші послуги. «Все включено».
Тому кого машину та запрошення на стадіон «Шоу Дімас» стане відомо завтра вранці. І, до речі, сьогодні на каналі «Кітапема Ютуб» з'явилася ще одна порція ваших танцювальних відео. Заходьте, дивіться і підписуйтесь на «Кітапем» у Ютуб. А ми тим часом дуже скоро почуємо погоду на завтра, а до того новини нам розповідає Катерина Федотенко. Зараз на початку про теплі кредити, позики популярні, банки вже видали 700 мільйонів гривень. У залишку ще є пропорція. Якщо говорити про людини, то утеплилися 60 тисяч сімей. Більше ж про програму довідатися можна у державних банках. Держава компенсує приблизно третину втраченого. Тепер про роботу наших рятувальників. Виконувати непросту справу, добре, їм допоможе новий пожежний літак. Може підняти на борт 30 фахівців, вміщується в нього ще й 8 тонн води. І на сам кінець про смачненьке. Сезон полуниці набирає обертів і продажів. Ягода вирощена на відкритому ґрунті. За кілограм правлять до 40 гривень. Це гуртові ціни. Нині у продажі ягода переважно з півдня наших країн. За кілька фермери почне збирати урожай дні за 10. Її вартість може впасти до 25 гривень. Каже фахівці. Наразі це всі новини на цю годину. Нова колекція обручок від золотого віку. Тобі личить моє кохання.
Українська свинка. Thank you.